Якщо коротко, ну це взагалі-то вже на всіх пабліках є. Депутатом Верховної Ради за прізвищем Ланьо була, говорячи їх жаргоном, забита стрілка представникам правого сектору, з якими представники угрупування цього Ланьо вже вели перемовини про те, щоб не перешкоджали злочинній діяльності у вигляді контрабанди та наркоторгівлі. На цій так званій стрілці почалась перестрілка з застосуванням вогнепальної зброї. В ході проведеного бою були загиблі, були поранені люди. В зв'язку з тим, що злочинна діяльність вказаного депутата Верховної Ради продовжується вже багато років, то за цей час виникла тісний корумпований зв'язок з органами внутрішніх справ Закарпатської області, які підтягнулися до цих дій, і наші хлопці з правого сектору змушені були відійти з цих позицій і тимчасово десь закріпитись на інших позиціях в тій же Закарпатській області в очікуванні, що ж буде далі. Скільки пострадавших? Зараз точна цифра не оголошується, вона неможливо говорити відомо, скільки напевне конкретно вбитих, тому що і органи внутрішніх справ не дають точну цифру. І медичні служби також не дають точну цифру, хто загинув, хто не загинув. Навіть на різних пабліках можна зустріти різну інформацію, то двоє, то п'ятеро, то якось так. Вимоги – це негайне звільнення керівника ГУМВС України у Закарпатській області, а також звільнення з займаної посади міністра внутрішніх справ пана Авакова. Ну, ми будемо дивитись на розвиток подій, на ті рішення, які будуть прийматися адміністрацією президента президентом, на вирішення тих кадрових питань, стосовно яких виникла проблема і поставлені вимоги. І виходячи з цієї ситуації, акція у нас мирна, пікет мирний, люди не озброєні, навіть є неповнолітні, ну, яких не виганеш. Є інші громадські організації, крім правого сектору, які також підтримують і наші вимоги, і заперечують про те, що відбувається в країні, і в частності в цьому випадку, що відбувся в Закарпатській області. Тому будемо дивитися час від часу, що буде відбуватися саме з цим питанням, саме з цією ситуацією. Це залежить взагалі навіть не від нашого бажання, а від того, які вольові рішення будуть прийняті органами державної влади та безпосередньо президентом України. Позиція Яроша така, що мобілізувати максимально всіх, мобілізувати в сенсі того, щоб всі були у готовності відповідати на провокації, щоб всі були у готовності протистояти неправомірним діям відносно представників правого сектору, добровольчих батальйонів, людей, які захищають країну. Це єдина позиція така, що ми разом йдемо до кінця в відстоюванні країни, в відстоюванні своєї правди. В зв'язку з тим, що ми тут перебуваємо біля УВД Дніпропетровської області з 8-ї години вечора, то вже люди втомилися, тому і було прийнято рішення розбити тут тимчасовий лагер. От поставили намет. Протистояння відкритого ніякого, але да, там заходили озброєні люди, бачили і РПК, і з снайперськими гвинтівками. Ну, взагалі ніяких провокацій поки що саме в Дніпропетровську не було, ніякого відкритого протистояння, навіть ніяких намагань в усній формі нам щось заперечувати або вимагати якихось дій або бездіяльності. Акція планується до повного виконання вимог, поставлених з боку правого сектора. Тобто, ще раз повторюсь, на тепер вимоги такі. Звільнення займаної посади, а також надання оцінки діям керівника Закарпатської міліції, звільнення займаної посади міністра внутрішніх справ і притягнення до відповідальності бандита і депутата Верховної Ради Ланьо.